Спортивно-оздоровчий комплекс для дітей та молоді незабаром постане у селі Городок Заліщицького району. Там відбулися громадські слухання, на яких жителі села підтримали ідеї свого земляка, депутата обласної ради Івана Марощука. Докладніше у сюжеті Лілії Лобур. Тренувальний табір, дитяча спортивна академія, басейн, тенісний корт, футбольне поле та спа-салон. Усе це вміщуватиме у собі новозбудований спортивно-оздоровчий комплекс. Уже підготували усю необхідну документацію, а спорудити його планують за 2 роки. Надіюся, що вже десь після новорічного різдвяних свят, що ми зможемо це вже разом бути на відкритті того будівництва, отримаємо всі документи, будемо разом дійсно приймати участь. Ви будете бачити, будете підтримувати, будете знати, що ваші діти, внуки будуть тут на місці, нікуди не будуть тікати з Городка. Жителі села підтримують проект Івана Марощука. Люди задоволені із будівництва цього комплексу, який буде, бо всі практично розуміють, що із будівництва цього комплексу інфраструктура села покращиться. Першу очі молодь ставиться позитивно, бо все для них все будується, бо ми вже старше покоління, а молоді – це для молодих, знаєте, це лише мрія. Іван Марощук родом із цих країв, проте доля закинула його далеко від домівки. Працював тренером Мелітополя, у Криму був наставником Ялтинської Перлини. Проте після анексії повернувся на Тернопільщину. Тренерський досвід, а це понад 20 років та підготовка багатьох відомих футболістів, серед яких Євген Хачеріді, нині став у нагоді Іванові Марощуку. У рідному Синькові, що біля Городка, заснував футбольний клуб «Агро» та його дитячу секцію. Після того, коли я повернувся сюди, в Україну, я зрозумів, що для села, для такого рівня села, коли є така арена і коли є такий стадіон, то дуже хотілося створити команду. Коли на презентації футбольної команди прийшло більше 2000 людей, я зрозумів, що це ми правильно робимо. Іван Петрович допомагає дітям усьому, надає поради, приносить футбольний інвентар, м'ячі. Звичайно, порада такого знаменитого футболіста, тренера, цінна для дітей. Саме завдяки своїй небайдужості Іван Марощук і отримав підтримку односельчан на місцевих виборах. Саме головне, хочу вам сказати великі слова найщиріші вдячності за те, що підтримували мене. Я дуже щиро дякую, що ви нас відвідуєте і ви з нами, а ми з вами. Людина з великої літери. Таких людей, таких односельчан, як ми маємо у нашому селі, хай Бог дає у кожне село, у кожний край. У складний для України час не забуває меценат і про допомогу армії. Перебуваючи у Синькові, він поспілкувався із матір'ю мобілізованого Сергія Співака, якого активно підтримує. Для нас дуже важливо, щоб наші односельчани відчували, там відчували, що ми тут про них думаємо, є підтримка завжди. Дякую, що ви так мене розумієте, аби так ще в районі розуміли. Ще одну ідею Іван Марощук вже почав втілювати у життя. В селі Добровляни Заліщицького району розпочав відновлювати стадіон. Разом із жителями прибрали його та організували футбольне свято. У планах – зробити це поле головною футбольною ареною району. Тут команда «Дністер Заліщики» грала ще в другій лізі. Коли я приїхав буквально там півроку назад і побачив, що сталося за ці 20 років, душа болить, серце болить. І я дуже вдячний цим людям, голова сільської ради Ярослав Володимирович, Михайло Васильович, директор школи, що ми об'єднали громади, об'єднали дітей і буквально за тиждень ми показали те, що головне бажання. Хочеться вірити, що спорт, а зокрема футбол, у краї розвиватиметься. Адже мрія Івана Марощука – дати змогу реалізуватися молодим футбольним талантам. Для цього він планує створити тут усі необхідні умови.